Привіт усім! З вами програма «Хендмейд». Я ваша ведуча Олена. Сьогодні у нас знову дуже і дуже дівоча програма. І сьогодні у нас буде дуже багато прекрасного в цій студії. І для початку давайте я вас познайомлю із гостею нашої сьогоднішньої студії. Це Кадишева Інеса Анатоліївна. Інеса Анатоліївна, дуже раді вас бачити тут у нас. Дякую, добрий день. Інеса Анатоліївна, розкажіть, будь ласка, що це в нас тут просто за феєрія краси на столі? Це мої вироби, зроблені методом плетіння макраме анкарс. Так. Так, тут є комірці різні. Це просто розкіш. Так, такого типу. Давайте покажемо. Так, будь ласка. Це оздоблене бісером і бусами. Так. Є комірці, давайте спочатку ми покажемо комірці. Так, давайте. Є чисто макраме, от оце комірець. Ага. Це чисто макраме без оздоблення, бус і бісер. Крім таких прикрас, ніби намист, ви ще й одяг прикрашаєте, виявляється? Так, це я переключилась, бо це мені дуже подобається. Це речі моєї дочки. Угу. Власне, сьогодні ми з вами будемо вчитися, друзі, витворяти ось таку красу своїми руками. Інеса Анатоліївна, розкажіть, що нам сьогодні для роботи буде потрібно? Ми будемо плести отаку бджілечку. Так, це рівень для початківців, я так розумію. Можна сказати так. Тут, давайте нам. Так, будь ласка. Значить, тут використане репсовий вузол, подвійний плоский і фіговий. Три вузлика всього, вони не складні. Це перші вузлики, які початківець має знати, щоб сплести якусь маленьку річ. Так, із інструментів нам потрібен буде гачок, може так. бути такий, такий, це не грає роль. От такі нитки, тут два розміри ниток. Це більш товсті нитки. Так. Значить, десь 2 міліметри. Значить, що нам ще потрібен? І, звісно, сантиметр. Щоб так. міряти нитки, ножниці. Звичайні ножниці. Звичайні ножниці. Для глазок ми використовуємо бусинки. Так, намистинки у нас намистинки досить такі або бусинки. Дрібненькі, бо там глазки виходять. І так як у нас крилишки йдуть з фігового вузлика, це дуже слабенькі. Ми макраме всі вузли ми дуже крепко затягуємо. Так, щоб є вони така справа. Були так. А цей вузлик іде дуже слабенький, щоб крилишки... Майже повітряний. Так, майже повітряний. І щоб вони в русі не зачепились, ми покриваємо або лаком звичайним для ногтів, так. або клеєм канцелярським. Звичайним, канцелярським, не ПВА. Можна ПВА. Можна. Він все одно стає прозорим. Так, стає прозорим. Угу. Любим клеєм, такий, щоб не проявив свій колір. Я тут ще у нас бачу контур. Це звичайна фарба, але для холодного батіку. От вона тобто, що? Так. А для чого вона? А для чого? Зараз я покажу вам. Бачите, бджілочка була однотонною. Ага, а ми зробили її смугастечку. Інеса Анатоліївна, я ще бачу у нас на столі тут такий аксесуар, який можна було б не кожен зможе примінити до макраме. Паяльники. Паяльники, пояснюю. Я використовую синтетичну нитку. Для так. чого? Бо це, по-перше, це на наш час більш вигідно. Угу. По-друге, я ж на лапках, бачите, вони чисті. Так. А щоб зняти нитки, так як вони синтетичні, угу. ми розігріваємо паяльник і знімаємо їх. Ага, тобто ми і припалюємо так, щоб вони не розпустилися. Так. І воно в нас виходить охайно. Так, охайне дуже і крепко тримається. Ну і власне нам потрібна основа для роботи, це у нас є ось такі симпатичні подушечки. Ну, ніби розібралися з усіма матеріалами і з нашим інструментарієм, думаю, що тоді час починати. Ну що ж, ми готові розпочати нашу роботу. І з які наші будуть перші кроки, Інеса Анатоліївна? Перші кроки ми беремо сантиметр. Так. Беремо нитки і відміряємо 6 ниток по 100 сантиметрів. Так, це буде 5 і зараз буде 6.
Так, бачите, нитки почали торощитись, бо це нитки не кручені. Зараз це нові вже, я купляла з нової партії. Вони не такі качественні, як робили раніше, але вони хороші. Ну, розкриваються. Тому ми зажигаємо свічечку. Ну, можна паяльником, паяльником трошки довше. І просто беремо. І опалюємо кожну ниточку. Бачите, вона тоді не буде так торочитись. Так. Отак трішечки закрутити. Нас, Антоліна, взагалі ви макраме займаєтесь, наскільки я зрозуміла, вже 30 років. Так, це в мене в цьому році вже стаж. Ну, я так думаю, що непримітним така творчість не може залишатися. Я, наскільки знаю, ваші виставки відбуваються. Так. Наскільки я знаю, що у вас і найближчим часом десь має бути виставка? Так, я в цьому році в мене буде юбілей, і я хочу зробити сразу дві виставки юбілейні, присвячені своєму юбілею. Це буде в художньому музеї 25 лютого і десь на початку березня, приблизно 4-5 березня, буде в краєзнавчому музеї. Виставки будуть різні, вони, значить, в художньому музеї це буде чисто прикраси, світ жіночих прикрас, може так буде називатися, а в краєвідчому музеї буде оздоблення одягу. Інесса Анатоліївна, з чого ми починаємо, коли ми вже повністю так, готові? Беремо одну ниточку і згибаємо пополам. Так. Знаходимо серединку. Так. Голочкою закріплюємо і прикріплюємо до подушечки. Так. Є. І отак розкладаємо. Угу. Тепер беремо і другу ниточку, так само складаємо навпіл. Дивіться, кладете під нитку. Так, закладаємо. Нитку. У нас виходить така петелька. Під ниточку. Так. Так. І ці два кінця вкладаємо в цю петельку. І робимо перший вузлик? Так, це закріплення, це другий спосіб кріплення нитки. Так. Поближче до булавочки. Так, і до булавочки. І от така виходить з перепоночкою, такий вузлик. З другу ниточку так само закріплюємо. З другого боку булавочки. Тепер беремо з крайні кінцівки ниток і зав'язуємо квадратний вузол. Квадратний вузол состоїть із подвійного плоского і ще половинки. Угу. Зверху кладете ниточку, так. Зверху двох. Угу. І праву ниточку кладете зверху оцеї. Так. І підниз в петельку. Закладаєте в петельку. Получилось. Угу. І акуратненько, але крепко затягуємо. Тепер кладемо під низ. Це друга половинка вузла подвійного плоского. Під низ. Під низ і зверху оцеї правої ниточки. Так. Ці можна відкинути, щоб вони нам не заважали. Угу. Щоб вони і не плутали нас. Це то 100%. Так. Заклали. Тепер берете цю нижню. Теж під низом. Угу. І в петельку. Так. І затягуєте. У вас вийшов подвійний плоский вузол. Але у нас квадратний, значить ми ще робимо одну половинку вузла. От, бачите? Він такий, це буде головочка. Угу. От я показую. Це вийшла у нас головка бджілки. Так. Угу. Тепер ми знову закріплюємо. І розкладаємо отак, навпіл. Навпіл. Беремо ще одну ниточку, знову навпіл, так. Голочкою посерединки і по центру. Ці нитки ми відкидаємо поки що, щоб нам не путатись. Ми встромляємо в сам виріб? Можна виріб, в подушечку рядом. Так. Угу. І одну праву ниточку відкидаємо, щоб нам не плутатись. Так. І тепер на цю ниточку плетемо репсові вузли. Репсовий показуйте, вузол. Що так. Це таке репсові вузли? Репсовий вузол. Ми цю нитку кладемо поверх цих трьох ниток. Так. Першу рядом, з середини, закладаємо отаку петельку, бачите, пальчиком. Закладаємо. І
виводимо один раз і знову так само другий раз. У нас вийшовся перший репсовий вузол. Тепер цю відкладаємо, беремо другу. І так само, але дуже крепко затягуйте. І так само плетемо другу. Раз і два. Угу. Так. І третя так само. І крепко. Так. Тепер я, щоб бачити, я цю голочку трошки зміщаю, ці нитки відкидаю. І беремо слідуючі чотири. Опять оця друга половинка нитки. Тепер ми плетемо на цю сторону лівою рукою. То ми плели правою, а тепер лівою зверху. Один раз і другий раз. Знову ділимо нитки пополам, беремо слідуючу, і так в нас ще дві нитки таким же методом нам потрібно зробити. Закріпити на нашу вділку. Сплести, так. І у нас виходить от такий. Бачите, це кожна стрічечка, отака, називається бріда з репсових вузлів. У нас вийшло три стрічечки, у вас так само. Вийшло три стрічечки. Так, є у нас тут три стрічечки, ось такі. Так. А тепер ми будемо робити талію для бджілки. О, талія у бджілки, вона має бути тоненька. Талія, так, вона тонкіша буде, і вона состоїть із подвійних плоских вузлів. Плетемо їх методом шахматки. Зараз я покажу. Зараз покажіть нам, як це так, буде. Так, будь ласка, закріпіть і ділите всі нитки на три групи. У нас виходить по чотири нитки в кожній групі. Так. Відкидаємо ці дві групи, беремо крайні чотири. Крайні зліва. Так, можна зліва, можна справа, як зручно. Так. І плетемо звичайний подвійний плаский вузол. Зверху. Тобто таким, яким чином ми починали на своєму? Так, спочатку зверху, потім знизу. Так. Спочатку наверх закидаємо раз, а потім під низ одразу, так? Так, так. Лишаєте, відкидаєте. Так, потім плетете другу групу ниток, так само, подвійний плаский вузол. Третю групу ниток. Так, і треба затягувати дуже крепко, міцно, щоб нічого нікуди не втекло. Плотний, не як сітка, а плотний. Потім, коли ви сплели три групи, у вас три вузла вийшлось, крайні дві нитки ви відкидаєте з цієї сторони і з цієї сторони. Відкинули, вони вже не приймають участь в роботі. І беремо дві з цієї групи і дві з цієї. Тобто в шахматному порядку у нас виходить отаким чином шахматка. І знову плетемо подвійний плаский вузол. Так само, коли сплели два вузлика, вже у вас вийшло два вузлика. Знову відкидаєте по дві нитки і плетете один останній вузлик. І виходить от така у нас талія. Тоненька звужується, бачите? От така тоненька талія. Що так, далі? Знову розділимо нитки пополам. Так. І тепер ці відкидаємо, щоб нам не плутатись. Беремо крайню нитку. Так. І плетемо отак по діагоналі. Так, закладаємо зверху. Репсовий вузол. І починаємо завжди репсовий іде з, ну, з цього краю, де ниточка. До середини. Тобто таким чином ми ніби талію нашу робимо її. Так, ми робимо вже, ну скажімо, попочку. Ага. Бджілки. Знову їх відкинули і беремо другу половинку. І так само скоренько плетемо. Тепер знову берете крайню нитку і так чотири рази. І плетемо, у нас виходить спінка така бджілінна.
Ну, отаке у нас получилася спинка. Так. Тепер ми перевертаємо на ліву сторону. На ліву. Ліва сторона, це, бачите, отаке получилось. Угу. Перевертаємо на ізнанку. Так. Закріплюємо знову на верхушечки і на верхушки головки. Так. Так. От таким зачепили чином, щоб у нас трималось. Угу. І знову нитки ділимо пополам, навпіл. І у нас знову йдуть репсові вузли пополам. Зав'язуємо репсовий вузел. Це вже буде брюшка. І відкидаємо, щоб не плутатися в нитках, відкидаємо. І тепер так само плетемо по діагоналі репсові вузли. І починаємо ті ж самі репсові вузли плести по діагоналі. Плотненько до тулуба бджілочки. Так, тепер те, що сплели, відкинули і плетемо цю сторону. Цю сторону. Так само, але тепер вже праву сторону лівою рукою. Тепер дивіться, оці нитки, що ми плели, оці крайні, ми відкидаємо, вони вже в роботі не приймають участь. Ага. Знову ділимо навпіл, дві середні нитки з'єднуємо між собою репсовим вузликом. І знову ж таки, ми запам'ятовуємо, на яку сторону ми це робимо, для того, щоб все було хай. Так, відкидаємо, але не так, щоб спутати з цими, бо запутаємось. І знову плетемо так само репсові вузлики на ту і другу сторону. Після кожної бріди ми відкидаємо по одній нитці. По крайній нитці, яка у нас залишається. Та отак. Бачите, я їх зразу відкидаю. От у нас вийшло от таке брюшко, бачите? От, всі нитки, коли, от вони, це нитки підуть на лапки. Тепер самий складний момент в цій роботі. Так, це який? Якщо до цього це все було квіточки? Так, це були квіточки. Це не складно, але трошечки треба бути уважнішою. Тепер берете гачок. Угу. Дай мені гачок. Так. І просовуєте його от в цю першу бріду на тулубі. Угу. І берете першу нитку рядом, яка рядишком, і протягуєте гачком отак. Бачите? От. Тобто нам треба змінити її положення у просторі. В виробі. Угу. Тепер другу рядом відкидаєте отак і тримаєте, щоб вона не плуталась. Так. Берете третю нитку, угу, і вже закладаєте в останню бріду тулуба. От сюди. Бачите? Угу. І так само витягуєте. І закладаєте вже три нитки окремо, тримаєте. Четверту так само ховаєте, не трогаючи її. От. Чотири нитки. П'яту нитку закладаємо в першу бріду головки. Ну, біля головки. Угу. Першу бріду. От, у нас шість ниток. Через одну ми притягнули, через одну. Угу. Першу, третю, п'яту. Угу. Друга, четверта і шоста не притягнути. Тепер ми перевертаємо на лице. Так. Можна наізнанку, це не грає ролі. Так. Як вам зручно, так і робимо. Закріплюємо знову на подушечки. І плетемо першу і другу нитку. Перша і друга. Угу. Так само плетемо репсовий вузол. Раз, два. Тобто один вузол плели. Сплели. Так. Перехрещуємо нитки, міняємо місцями. Угу. І знову плетемо. І знову плетемо. Тобто так, зараз у нас лапки виходять репсовим вузлом, але ми змінюємо постійно напрямок. Так. І так п'ять разів. Вийшла отака одна перша лапка. Точно так же плетемо другу з третьої і четвертої так нитки. П'ять разів. Ну що ж, я закінчую третю лапку з цієї сторони, і ми будемо переходити на іншу сторону. Отже, у нас вже в такому зараз стані трішки павукообразному наші бджілки. Зараз ми будемо далі продовжувати працювати, і у нас на черзі вусики. Так.
Яким чином ми будемо їх робити? Вусики ми беремо отаку ниточку, можна любий розмір. Беремо над свічечкою, опалюємо і скручуємо отаку голочку. Ух ти! Тепер з другої сторони ви зав'язуєте отакий вузлик. Так. Цей вузлик нам потрібен для того, щоб наша намистинка нікуди від нас не втекла. Не втекла. І одягаємо намистинку. У нас ось такий вже вусик, такий у нас і так, вийшов. Одна половинка вусика. Є. Тепер беремо бджілечку. Так. І гачком робимо собі отвір, так, щоб цей вусик не втік. І з другої, з лівої сторони в цей отвір вже закладаємо більш товстий гачок і протягуємо з лицевої сторони на ізнанку, протягуємо отак ниточку. От у нас вийшовся отакий вусик, ну узька, очко. Mm-hmm. І так само з другої сторони робимо отвір, гачок вже з лицевої сторони підхватуємо другу половинку, витягуємо і одягаємо намистинку. І так, з допомогою однієї нитки, але так, з обробленими двома кінцями, так, ми отримуємо і собі вусики. Плотненько зав'язуємо другий вузлик. Можна нас відрізати тут. Тут нитки цупкі, такі кручені. Можна відрізати і вусики опалити на свічки, щоб вони не розплилися і трималися отак, акуратненько. Можна паяльником. Паяльником ми будемо обробляти лапки. Так. А тепер давайте ми покажемо, як ми це зробимо паяльником. Так, паяльник вже розігрітий. Розігріти. І отак от гарячою, о, бачите? Ух ти! І воно акуратненько. І так кожну лапку. Так, тепер дивіться, з часом лапки можуть отак от скрутитися. Mm-hmm. Так, щоб вони не скручувались, ми їх покриваємо лаком для ногтей. Прекрасно. Тепер так, ми переходимо до крилиці, нам потрібна вже буде світліша наша нитка, так, тонша. Так, нам буде тонкіша нитка, діаметр від 1 мм до 1,2 мм. Так. Значить, нарізаємо дві ниточки. Довжиною? Довжиною, ну, беремо для початківців 30 сантиметрів, вона трошки довша. Вам дві і мені дві, так? Угу. Я скоренько наріжу. Слідучу ми нарізаємо, візьмемо для початківців 60, теж трішечки довше. Я собі беру 50, але 60, щоб було зручніше плести. Угу. Так, це відкладаємо. Беріть оці нитки, підготуємо до роботи. Коротенькі. Так, коротенькі. Берете на кожному кінчику, зав'язуєте вузлик. Тепер складаємо навпіл і голочку встромляємо всерединку. Так, другу довгу нитку так само складаємо навпіл і під низ знову в цю ж саму голочку встромляємо. От у нас виходить коротка і довга пополам складені. І в подушечку. Так. Тепер берете другу голочку і біля вузлика закріплюєте і в подушечку натягуєте кінці ниток. Десь приблизно на очко 5 см. Перша нитка ліва, я лівою, підніс. Підниз. Наверх. Наверх. І підниз. Підниз другої робочої. Другої робочої нитки. Так. Тепер робоча нитка іде підниз, там де натягнута, угу, і в петельку. І у нас виходить отакий вузлик. Кожна петелька друг до друга впритул іде, але не затягується. Угу. Знову так. Повторюємо. І так ми повторюємо десь 5 разів. У нас вийшло два крилишки. Так, у нас такі крильці так, вже готові, ось вони. Тепер ми закріплюємо, щоб нам було зручно. Угу. І серединку обрізаємо паяльничком. Так. Припалюємо. Вони нам заважати будуть.
Тепер дивіться, тут трошечки нібито я підвернулася, коли голочку закріплювали, угу. То ми перевертаємо так, щоб було на лице гарненько, і кладемо біля друга. Так. Тепер репсовим вузлом закріплюємо крилишки між собою. І на кожну з цих ниточок знову нав'язуємо оцю крайню. Отакі дві бритки виходить. У нас вийшло отаке. Видно, так? Да? Так. Середні ниточки ми обираємо паяльничком. Щоб вони нам не заважали, скажімо так. Угу. От. Тепер беремо бджілочку. Ставимо крилишки, і у нас з лівої сторони між лапками, там де ми плели її талію, є великі такі отвіри. І ми в ці отвіри вставляємо ці ниточки з лівої сторони і з правої. Це не складно, там отвіри одразу видно. Угу. От. І отак от крепко з'єднуємо. Бачите, отак от ми їх з'єднали. Перевертаємо бджілочку на спинку. Знову закріплюємо голочками. І дві нитки між собою просто вузликом зв'язуємо. Бачите, він такий тендітний вийшов. І паяльничком убираємо знову ці нитки. Бачите, виходить дуже акуратно. І у нас виходить отака гарненька бджілочка. І крильця можна, коли вони ще не вставлені, покриті, а можна прямо на цьому брати. Воно не страшно. Беремо цю лак і отак зверху пропітуємо. Воно висохне і вже буде тверденько, і сам вузол вже не зіпсується. Угу. Ось такі дві бджілки у нас сьогодні вийшли. Вони можуть стати або вашою брощу, вони можуть стати вашим кулоном, або просто симпатичним сувеніром і навіть аксесуаром для вашої сумочки. Що ж, а якщо ви не бачили, яким чином ми зробили ось таке створіннячко сьогодні в нашій студії, заходьте на наш офіційний сайт handmade.mtrk.com.ua і переглядайте цю програму від початку до кінця. Інесо Анатоліївно, вам величезне просто дякую за такий майстер-клас. Будемо із задоволенням вас чекати ще в гостях. Дякую вам. Мені теж було дуже цікаво і якось по-новому. Я перший раз даю такий майстер-клас. Це дуже здорово. Я думаю, що ми будемо продовжувати з вами в тому ж дусі. Ну, а ми будемо прощатися з вами до наступного тижня. З вами була я, ваша ведуча Олена, і наша сьогоднішня гостя Інеса Анатоліївна. Щасливо!